Світлана Вовк фотографує 2 роки. Шукала свіжі ідеї для фотосесії, тому цьогоріч вирішила влаштувати зйомки у трамваї. У 2022 році вона першою скористалася такою послугою і перша, хто вирішив орендувати електротранспорт для фотосесії. Дуже хотіла зробити зйомку, яка буде не вдома, не в студії. Чомусь мені хотілося в транспорті. Почала підшуковувати різні там образи, подивитися, як фотографували різні люди. Але побачила, що, наприклад, в метро є фотографії, а в трамваї немає. Ну, тому захотілося зробити такі фотографії. Фотографиня каже, в таких зйомках є свої складнощі. Освітлення, можливості техніки, зокрема об'єктиву. Сьогодні у Світлани фотосесія в трамваї вдруге. Модель – Любомир Борода. Чоловік хоче фото з атмосферою старого Миколаєва. Трамвай, по-перше, це незвично. Це якась епоха, це історичний транспорт, що передає атмосферу старого Миколаєва, старого міста. У трамваях люди їздили раніше, в минулі роки. Оренда електротранспорту на годину коштує близько 900 гривень, в залежності від маршруту та виду транспорту. Протягом минулого року послугою скористалися 7 людей. Заключаємо договір, кошти сплачуються на рахунок комунального підприємства, які йде нам на рахунки, потім ми їх вже використовуємо для потреб підприємства та покращення матеріальної технічної бази. Звісно, ми не говоримо про те, що ми розраховуємо саме цими послугами заробити великі кошти, але хочеться, щоб піднялася кількість оренди, а також забезпечити таку іміджеву моменти по тому, що комунальне підприємство працює і може надавати додаткові послуги. Для оренди використовуються трамваї та тролейбуси, які заходять до підприємства на огляд та коли відсутні години пік. Тобто планові маршрути, які перевозять пасажири містом, не використовуються. Ми устраємо логістику транспорту, коли він рухається, підлаштовуємося під існуючі графіки пасажирських перевезень по місту. Для того, я знову повторюю, щоб пасажири, наші пасажири, мешканці міста та гості не страждали від наших додаткових послуг. Щоб самі перевезення, основний вид діяльності наш залишався незмінний і ми вже туди вклінюємо орендований транспорт. У парку Миколаєва електротранспорту 47 трамваїв та 58 тролейбусів. Щоденно на маршрути виходять 43 трамваї та 50 тролейбусів. Тобто ці інші доступні для оренди. Світлана Кльосова, Дар'я Свастуха, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.